Сьогодні, 28 квітня, у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулись громадські слухання з приводу можливого будівництва товариством з обмеженою відповідальністю «Баришевська зернова компанія» цеху по змішуванню мінеральних добрив на території Пирятинської ОТГ. Як і передбачалося, дебати були складними та напруженими. Результатом обговорення стало те, що присутні представники громади не схвалили будівництво вказаного об'єкту на землях міста Пирятин. Детальніше дивіться у наступному випуску новин ТРК «Пирятин».